Так, це зараз дуже актуальна тема в зв'язку з ситуацією, яка зараз у нас в Україні, то прям це найактуальніша тема зараз. Це прям такий вибух людей, і так вони хоч якось себе потішають, хоч трохи налаштовуються на гарний і позитивний лад в нашій ситуації. Бо я не хочу насправді, щоб люди звикали до того, що типу це має бути нормальним, що військова тематика чи військова атрибутика має бути поруч з нами завжди. Ні, це ну тобто я не дуже люблю грати насправді на цю тему, і я не можу сказати, що я там прям супер цю штуку підтримую. Бо іноді люди роблять якісь дивні речі і там дуже переграють. Чому не приїхав на барбекю? Бо я був у Львові. Новий бренд, який придумали, це Буча Камбуча, який паразитує на трагедії, яка була в Бучі. Да? Взяли такий неймінг і отримали дуже негативний фідбек від громадськості.